тим більше забудова вулиця Лесі Українські 46, в центральній частині міста, це є питання, яке стосується цілого міста, а не лише там округу. Мені дуже дивно також, що не був повідомлений ні один депутат округу, ні другий. Так, не знаю, чому. Дорошу, дякую, що. На рахунок проведення громадських слухань. Громадські слухання не відбулися. Я вважаю, що вони не відбулися, тому повторно не відбулися. Чому? Головуючого на громадських слуханнях як такого не було, реєстрація не проводилася, була папера, який просто ходив по залу. Ніякий секретар реєстрації не проводив. Чомусь, не знаю, по якій причині, не було жодного керівника відділу або відділу архітектури, а також не було вашого першого заступника. Це виключно п'ять вас, тому що ви були за кордоном. Дуже мене здивувала відсутність юридичного відділу. Жодного представника з юридичного відділу, а також не велася жодна відеотрансляція міської ради. Як це можна назвати громадським слуханням, я не знаю. Що стосується самого будинку? Згідно побудови, у нас чомусь не дотримуються нормативні акти і зонування G5. Напевно, що так доля склалася, що чомусь в мене три будинки на моєму окрузі, а саме вулиця Косика, вулиця Сагайдачного і вулиця Лесі Українки, які знаходяться в зоні G5, отримують багатоповерхові будинки. Що ми отримуємо взамін? Якщо ви пам'ятаєте, два роки тому будівництво вулиці Косика, збільшення поверховості призвело до того, що деякі приватні будинки отримали тріщини фундаментів. Ну, дай Бог, щоб цей будинок вистояв і довкола приватні садиби також розбіяли і будинки. Що буде стосуватися вулиці Лесі Українки, я не знаю, скільки довкола одноповерхові приватні будинки. Тому чи витримає там 9 поверхів будинок і довкола, не знаю. Наступне. Заїзд по проєкту передбачається з вулиці Івана Чмолинка. Дана вулиця, згідно оптимізації руху в місті Львович, який ми прийняли нещодавно, передбачає односторонній рух. Як взагалі місто бачить, як бачить головний архітектор, заїзд з вулиці Івана Чмолин, де ходять діти в садочок, де у нас є велика перша школа, я цього не розумію. Також прошу на це звернути увагу. Наступне. Узгодження з мешканцями. Перед тим, як проводити громадські слухання, вона й починати будівництво, я думаю, що потрібно було забудовнику зробити зустріч з мешканцями округу, з тими, які є повністю проведені до даної забудови, і провести розмову. Пояснити, що буде будуватися, як воно буде будуватися, чи буде підземний паркінг. Я все розумію, але 108 квартир з підземним паркінгом в зоні G5 важко пояснити. І останнє. На сьогоднішній день є створена петиція, яка набрала вже більше 70 голосів. Тому перед тим, як виносити питання на сесію, це є компетенції міського голови, я би просив в першу чергу розглянути петицію кожного з депутатів, незважаючи на його голосування, які були протягом останніх 2 років, відповідає і нести себе дану петицію. Поставитися серйозно до неї і проголосувати так, як вона має бути проголосувати. А потім можна питати, як можна сесію. То тільки питання про петицію, що не так? Повторно скликання. Не було ніякого виступу, бо ніхто не голосував. Добре, я тоді, я тоді поставив доручення, що мені не було вести громадські слухання і разом по сутність запросити дати пояснення. Хто ще ви вважаєте, крім вас, пане Роман? Хто ще з депутатів, коли він буде присутній на цій зустрічі? Я зрозумів, я ще хтось депутатів. Так ви запросіть всіх депутатів, можливо, хтось захоче просто взяти. І я запрошую всіх депутатів і по результату громадських слухань. І всі, хто бажає, будь ласка, прийдіть, ми тоді подивимося, в чому там причина, бо я не знаю. Добре, дякую. Нас ще запросився Бернадович. Доброго дня, шановна президія, шановні колеги депутати, шановні присутні, до вашої уваги заява від депутатської фракції Робинській міській раді групи Петра Порошенка «Солідарність». Заяву. Ми депутати, представники фракції Дрогобицької
Дрогобицької організації з боку Петра Порошенка. Усвідомлено ризики для безпеки і національних інтересів України, реалізації європейського євроатлантичного вибору українського народу, який виходить з тривалої агресії Російської Федерації, заявляємо про необхідність дотримання під час переговорів 9 грудня у нормандському форматі принципових позицій, тобто червоних ліній, порушення яких зводяться до небезпеки і шкоди Україні. Зокрема, жодних компромісів щодо унітарної держави і ніякої федералізації, жодних компромісів щодо європейського та євроатлантичного курсу, третє, жодних політичних дій, зокрема виборів на тимчасово окупованих територіях Донбасу, до виконання умов безпеки і деокупації, зокрема відведення російських військ, роззброєння незаконних збройних формувань, установлення контролю над державним кордоном. Четверте, жодних компромісів щодо деокупації та повернення Криму в Україну. П'яте, жодного припинення міжнародних судових процесів проти Росії. Вимагаємо забезпечення принципу «Сперше безпека», включаючи всеохоплююче припинення вогню, виведення російських військ і зброї з території України та проведення контролю України над російським кордоном. Також закликаємо всіх державницьких партій, громадських організацій долучитися до спільної боротьби і захисту України. Скажемо разом ні капітуляції. Дякую за увагу. Дякую. Шановні колеги, якраз трошки вже збавився градус відвіданості і темп нашої зустрічі з медиками. Вони пішли і хочу вам сказати, що Бенджамін Франклін сказав, що є дві страшні смерті, яких людина дуже боїться. Дві страшні речі – це і смерть, і сплата податків. Розумієте, в Дрогобичі люди смерті взагалі не бояться. Вони найбільше бояться платити податки. І оці люди, що були медики, це ті люди, які результат, це і наслідок. Це типовий клієнтський ряд, у них кінцевий споживачі зарплати. Клієнти – це податкова служба, всі фіскальні служби, державні органи, які мають наповнювати бюджет. Ми з вами маємо ставити їм завдання. Я виступаю вже четвертий рік або третій, з 15 року, коли дозволили нам збирати саме акцизний збір з продажу алкогольних тютюнових напоїв на виробів. Щоб ви зрозуміли, може ти думає, алкогольні це тільки горілка? Ні. Алкогольні це всі види напоїв, які досягаються методом найтрудніння, і пиво хто сам так само вводить ці речі. Навіть це, що ви в ресторані купуєте, це також алкогольні напої, всякі наливки. Щоб ви зрозуміли, об'єм алкоголю Дрогобичі такий великий, з приходом, з приїздом студентів, зміст алкогольних напоїв зростає на 50-60%. Але я вам чесно скажу, що ми цього взагалі не відчуваємо у наповненості нашого бюджету. Тепер вернемося дуже до простих цифр. Цього року ми плануємо зібрати 10 мільйонів 600 тисяч. 10 мільйонів 600 тисяч зробили. Я особисто цього року десь заплачу 1 300 000. Получається, в другому частині 5 людей, таких як я, які мають наповнити бюджет. Ну, у нас порядка 100 магазинів з алкоголем. Наприклад, Біла Церква наповнила свій бюджет, тому вони ще тупо прийшли в супермаркети, визвали податкову і заставили їх подати звітність повністю. Не 10 місяців їхнє знаходження, а наповнення акцизного податку. Податки виросли до 5 або 7 разів. Я вам просто щоб ви зрозуміли. На наступний рік ми плануємо зібрати 11 мільйонів 700. 11-800 мільйонів. Ну це є просто мізерна сума. При тому, що надходження від алкоголю має в Дрогобичі 35 мільйонів, це мінімально, що можемо зробити. Ну, цифри вже опрацьовані, я вже не раз говорив. Але я дуже прошу сьогодні члени бюджетної комісії, передивіться цифру, збільшіть суму в два рази. Я розумію, комусь некомфортно буде із органів, які контролюють цей обіг, виконувати те, що прийме сесія. Це дуже неприємно, коли тобі ставляться
питання. Ви зберете клас дітей, поставите, скажете, давайте будемо бігати. Вони задоволені, вони того вчителі люблять. Але що вчитель скаже, ми сьогодні маємо пробігти 3 кілометри і за такий час, ясно, дуже бажаючих буде мало. Але через рік це буде саме результативний клас. Я так на простий голос кажу. Я дуже би хотів, щоб сьогодні, коли ми будемо голосувати, ви ще раз подумали, яка має бути сума надходжень від акцизних зборів, то ні з кожного з вас депутатів не ставить перед вами ніяких зобов'язань. Ви нікому нічого не робите. Ви повинні просто прийняти цифру і дати їй завдання до виконання. Я б хотів, щоб тут був хтось з представників податкової інспекції, хоча б Львівської області, які з великою радістю приходять перевіряти мене. Тому що ми дуже багато платимо. Звідки платимо? Ні разу вони не можуть зайти в магазини, є тут присутні депутати, ми вже зустрічалися на комісії по акцизному збору. Коли заходить депутат, такого не було в житті втрохи. Жінка витягує 10-літрову баклажку в пакеті. Целофаном, звітом наливає 50 грамів. Ясно, вона є дуже конкурентно здатна на цьому ринку. З нею не зможе ніхто ніколи в житті конкурувати. Навіть Міністерство охорони здоров'я, ми тих людей потім лікуємо, медикам не можна заплатити. Я вас дуже прошу, прийміть зважливе рішення. Можливо, звернення до Кабінету міністрів, до президента України, щоб дозволив Троговичі зняти мораторій, уважно слухайте, на проведення перевірок продавців алкоголю, тютюну і групи підакцизних товарів, щоб це не викликало бунт, що ми давимо знову підприємців або малий бізнес. Це такі самі підприємці, але я хочу подати. І мені не треба ніякої криші, ніяких покровителів, ні рішалок. Просто ставиш касовий апарат і все йде через нього. Хоча б алкоголь, щоб заплатили. Дякую. Дуже дякую, пане Роман. Ви зразу сьогодні виступі і ми чому неможливо ставити більше. Все абсолютно ви правильно підкреслили і розставили всі в центр. На жаль, відповідно всі 100%. Добре, Гронський Роман, будь ласка, і ми переходимо до питань порядку сьогодні. Шановні пане голово, колеги депутати, другобичани, я би акцентував на трьох речах. Пане голово, ми на комісії і на погоджувальній раді розглядали два питання. Питання перше, бо звертаються підприємці, які надають послугу харчування для загальноосвітніх шкіл. Я би хотів на їхню пропозицію і на їхнє звернення звернутися безпосередньо до вас і до Оксани Романівни. Чи в нас є кошти, щоб завершити харчування початкової ланки і пільгової категорії? Якщо таких коштів немає, то тоді треба визначити дату, коли ми припиняємо це харчування, тому що йде наступна процедура. От мені вже з 15 грудня по 15 січня треба розмістити на Прозоро тендер щодо надання послуг по харчуванню. Якщо буде борг, то таку процедуру не здійснює не тільки я, а напевно і ті директори шкіл, які прийдуть з січня на процес децентралізації. Друге питання – це розподіл комп'ютерів. І я гадаю, що вже надійшло кілька депутатських звернень. Велике прохання. Перше – врахувати фактори. Скільки було за державні кошти з бюджету передбачено і надано, і розподілено між навчальними закладами, яка частка відповідності до пропорції дітей. І третє, врахуйте те, що хтось також вносив мікропроекти і свої гроші, наприклад, на придбання оргтехніки, чи в процесі децентралізації, чи в мікропроектах, щоб ми отой залишок 364 тисячі, тобто 41 комп'ютер, були розподілені, ну давайте будемо казати, за справедливістю. І третє питання, воно є складне одночасно, і одночасно, яке підлягає отакій юридичній колізії. Це безпритульні агресивні собаки. Я написав вам звернення, ми вже контактували, але це треба якось в правовому полі вирішити, бо може бути проблема, судочинство і інші речі. Дякую. Дякую. Я отримую ваше звернення.